Там кожен метр, якщо не в кулях, то рясно засіяний осколками ворожих артилерійських снарядів або мін. Трапляються і нерозірвані боєприпаси. Авдіївська промзона поменшала у висоту. Через щільні обстріли з боку бойовиків там бетон тепер кришиться і перетворюється на пісок, але вони стоять. Українські оборонці промки. У чергове кількаденне затище наші воїни віри не ймуть, бо розвідники дізналися, що бойовики часу не гають і підтягнули до нуля піхоту та роту танків. З передової на околицях Авдіївки Руслан Ярмолюк. Ні одного цілого дерева. Вони або викорчовані, або просто зрізані важким калібром. Нині так виглядає Авдіївська промзона у час затища. Ні одної цілілої будівлі. Все довкола розбите від важких обстрілів. Їм не звикати до війни, хоч і дуже молоді, але звикнути до градів навіть бувалим воякам важко. Спочатку страху, я б сказав би, нема. Страх появляється тоді, коли осознаєш, після усього, осознаєш це все, і тоді вже представляєш, що б могло бути. За нами Бог, я вам чесно кажу. 3 години відбивалися, і тьфу-тьфу-тьфу, все добре. Тому навіть ті солдати, які до церкви раніше не ходили, тепер на позиціях вивчили мало не всі молитви. Ні, тут, мабуть, повірили, навіть хто не вірив, то повірили на другий день, як приїхали тільки сюди. Повірили дуже швидко. Ворог зовсім поруч, і коли дуже тихо, можна почути розмови бойовиків у шанцях навпроти. Доволі є хороші, підготовлені в них командири. Командири в них явно всі з Росії. Війна на цьому нулі йде мало не за кожний метр. Щільність стрілецького вогню така, що кулі стирчать у кожному мішку та понівечених стовбурах дерев. Вони зразу починають запрошувати примір'я. Тільки починаємо ми працювати по них, і вони зразу просять примір'я. Пліч-опліч – пасічник, колишній охоронець ДСО. Тепер воює з Шариком, колишнім барменом з Черкащини. Разом ділять солдатську пайку та набої, бо обидва прийшли в армію за покликом, а не повісткою. І сюди на промку попросились добровільно. Ми ж прекрасно розуміємо, чого ми всі тут знаходимося. Ми всі добровільно сюди прийшли, не за наказом, за своїм бажанням. Ми прийшли захищати свою батьківщину. Тихий день добігає кінця, хлопці забивають набоями стрічки, дочищають зброю і готуються до ночі. Попри те, що вже кілька днів важкі снаряди не прилітають до них, від гранатометів і кулеметів ворог не відмовлявся. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Віталій Овсянніков, Спецкор 2+2.